800 кілометрів за 8 днів. Непростий, як виявилось, небезпечний шлях здолали п'ятеро велосипедистів, які з українськими прапорами і з гаслом «За єдину Україну» проїхали від Києва до Донецька. Спочатку активісти веломайдану прокладали маршрут до Харкова, але вирішили продовжити його до Донбасу. Саме тут активісти зіткнулися з найбільшою агресією. За 40 кілометрів до Донецька случився самый неприятный інцидент. Це коли... В общем-то, какие-то люди на двух машинах остановились, вот, подрезали и начали нам угрожать. Вот, забрали, поломали всю символику, забрали флаги и сказали, чтобы мы отсюда убирались.